Офіційний старт подання заявок у додатку «Дія» на отримання 1000 гривень за вакцинацію від коронавірусу відбудеться 19 грудня. Програма реалізовуватиметься в декілька етапів. Для того, щоб встигнути отримати виплати в першому етапі, треба подати заявку в застосунок до 29 грудня. Другий етап запланований на третій квартал 2022 року. Гроші зможуть отримати повнолітні громадяни України, які вакцинувалися двома дозами та мають ковід-сертифікат. Як вакцинованим українцям отримати фінансову підтримку від держави, розповів заступник голови Київської ОДА з питань цифрового розвитку Денис Шугалій. Для отримання послуг передбачені спеціальні картки, вони називаються картка «Є-підтримки». Поки що їх можна оформити в одному з 6 банків на вибір. Монобанк, Приватбанк, Альфа-банк, А-банк, Укргазбанк та Ощадбанк. Надалі очікуємо підключення інших банків, коли вони будуть мати таку технічну можливість. Оформлення картки безкоштовне, плата за обслуговування не буде стягуватися жодна. Зазначу, що використати вже наявний рахунок у банку неможливо. Відповідно, витрати 1000 гривень можна в категоріях бізнесу, що найбільше постраждали від карантину – креативна, транспортна та спортивна індустрії. Важливо, президент Зеленський доручив урядовцям, щоб українці поважного віку 60+, могли витратити кошти також на ліки.